Я сама з Полтави, народилася в Полтаві, але з Кам'янцем у нас давні зв'язки, тому що тут живе частина моєї родини, тут живуть мої родичі, тут в мене є друзі. Мене звати Наталія Свиридюк. Я майстер народної ляльки. Досліджую традиційну вузлову ляльку Полтавської області. Я є заслуженим майстром народної творчості України. Від початку повномасштабного вторгнення Росії до України я, як власниця великої колекції автентичних речей, переймалася в першу чергу, навіть не за себе і не за свою досить дорослу доньку, я переймалася за колекцію і за мою матусю, яка в дуже поважному віці. І тому було прийнято рішення перемістити колекцію в безпечне місце. І от саме в цей момент ми знайшли завдяки попереднім проєктам, які в нас вже були з Євросоюзом, ми знайшли програму, це термінова стипендія для переміщення мистецьких цінностей приватних колекцій і відновлення психологічної реабілітації майстрів-художників, творчих людей, для того, щоб вони могли продовжувати свою мистецьку працю, тобто не втратити себе. І таким чином, завдяки фундації «Європейський дім», колекцію було переміщено в Кам'янець-Подільський. Наша модель Дар'я вбрана в одну із невеличких частин моєї приватної колекції старовинного вбрання. На ній традиційний полтавський стрій. Знизу білим по білому вишитий подол сорочки. Потім ми бачимо вовняну плахту з балабонами. На Даші автентична керсетка, теж декорована плисом і такою дуже делікатною відстрочкою. Ззаду ми можемо побачити, що ця керсетка належала достатньо заможній дівчині чи панянки, тому що тут багато вусів зроблено, і вони закладені от в такі складки. Сорочка з домотканого полотна. Це вже червоно-чорна вишивка. На голові має лопатушку, і на картонній основі або на домотканому полотні пришиті куповані стрічки. А отут робилися те, що називається маяки. Тобто такі крупні квіти, декоративні квіти, зроблені з цих самих стрічок. Такий головний убір притаманний саме традиційно полтавському регіону. Мене звати Дар'я, моє прізвище Присяжна. Я модель бренду «Толовко». Цей одяг, я відчуваю себе справжньою українкою. Я стала обличчям європейського проєкту. Я є на білбордах не тільки в Кам'янці-Подільському або Хмельницькому, а по всій Україні. Я стала частиною цього європейського проєкту, який допомагає зберегти Україну. Разом ми єдині, разом ми зможемо та переможемо. В приватній моїй колекції в основному це вироби текстиля, тобто це рушники, рядна, килими і комплекс традиційного вбрання, починаючи від очіпків сорочок і закінчуючи теплими юбками, плахтами і крайками. Ця колекція зараз зберігається так, як вона і в Полтаві в мене зберігалася, в кофрах, загорнути в спеціальний папір рушники для збереження. От таким чином, от такі, от так це. І так загорнуті кожен рушник. Ця колекція зараз знаходиться в тому приватному приміщенні, де я живу. Там достатньо правильний режим тепла, світла, вологості. І тому ця колекція зберігається там. Ми її саме можуть досліджувати Кам'янець-Подільські науковці, майстри вишивки, художники.
у мене 170 рушників. Ми можемо продемонструвати дерево життя. Цей рушник 1912 року вишиття. Сорочок в різних станах. У мене десь більше 200. Найдавніші речі ціла, збережена. Це є сорочка, вишита білим по білому на домотканому полотні з дуже багатими і вигадливими пухликами. Ця сорочка приблизно другої половини 19 століття. Вона в дуже гарному стані збереження. Одною з гордостей моєї колекції є оцей дуже простенький очіпок. Це очіпок буденний, зроблений з такою любов'ю. Кожна складочка його вручну прошита і підшито біленькою домотканою, бувшою колись біленькою домотканим полотном, є зав'язочки, які можна було зав'язувати, і таким чином очіпок тримав довгу косу жінки, яка була загорнута на кибалку. А потім зверху цього одягалася хустка або намітка. Очіпок десь початку 20-го століття. Попереду ще життя, попереду є, куди йти, за що боротися, що захищати, над чим працювати. Тобто впевненість в майбутньому дає і в тому числі і грантові програми Європейського Союзу, завдяки яким ми можемо відновлюватися. Збирання колекції спричинило те, що я є майстром вузлової ляльки. Таку її іноді називають лялька-мотанка. Цим я займаюся з 2004 року. І від цього часу я поступово почала збирати колекцію старожитностей для того, щоб щось перемалювати, щось замалювати, щоб побачити, яким був справжнє автентичне вбрання і відтворити його на ляльки. Під час Євробачення в Ліверпулі була представлена дві моїх ляльки. Це був благодійний аукціон. Ми збирали кошти на допомогу Збройним силам України. І там була лялька Луганщини, це лялька війни. А інша лялька – це була лялька вбрана в традиційне вбрання Чернігівщини. Що буде далі? Далі я продовжую працювати. Після перемоги, нашої обов'язкової перемоги, колекція повернеться до Полтави. Дуже багато є планів. Ми утвердимо цю перемогу. Ми вийдемо з цієї війни іншими. І оце те, що ми інші, сильніші, добріші, благородніші, але з більшим стержнем внутрі, всередині себе. Ми це продемонструємо і в тому числі творами мистецтва. І, звісно, ми обіймемо всіх наших військових, тих, завдяки кому ми зараз тут можемо давати інтерв'ю, працювати, творити. Ми прийдемо на могили до тих, кого немає, до митців, художників, до всіх хлопців, які загинули, і захищаючи нас. Ми вклонимося їм і скажемо, ми з вами перемогли. Митці повинні говорити світу, всьому світу, про те, що Україна – наш дім, ми є українцями, ми маємо свою велику культуру, ми несемо цю культуру в світ. Те, що ми вписані в європейський простір, ми не йдемо в Європу, щоб нас прийняли як нових. Ні, ми були в Європі, ми є частиною Європи. Працюємо разом, творимо разом, відновлюємо разом.